Свого часу він змінив рідний Баку на гостинний Харків. І тепер у своїй творчості милується першою столицею України. Сьогодні ми в гостях у живописця Романа Агасяна, який завдяки своєму проникливому погляду відчуває скриту сутність непомітних для нас речей. Він написав більше 100 картин, і його славетні натюрморти – це завжди смачний і соковитий сюжет. Ну, я не обращаю внимания на моду, пишу просто от души. То, що хочеться, то і пишу, независимо від времени, від моди. У програмі «Чай у двох» майстер живопису Роман Агасян. Дивіться у неділю 11 вересня о 19:40 на ОТВ.